У Житомирі триває акція «Каштани для ЗСУ», де усі охочі можуть збирати плоди, які відправляють на переробку, а гроші спрямовують на потреби військових. Про це розповіла Оксана Вахнюк, координаторка акції. За її словами, акцію проводять другий рік поспіль. Минулого року моя бухгалтерка Труся, вона зі своєю донькою збирала каштани, сказала, класна акція, давай долучатись. Ми долучилися і на роботі, у нас був пункт прийому, а потім я ще й запропонувала долучитися нашій школі. Тому син казав, каже, ну так, каже, в мене немає грошей, щоб донатити. Каже, але ж це гроші, які валяються під ногами. Ну і, власне, вони праві. Учні та вчителі одного з ліцеїв міста зібрали понад 400 кілограмів каштанів. Відразу діти, в них було таке питання, а де ми візьмемо взагалі стільки каштанів, бо не завжди біля будинку, в тому місці, де вони проживають, є каштани. Як ми можемо взагалі назбирати ці каштани? Але поспілкувавшись, ми все ж таки вирішили, що більш уважніше подивитись навколо, тому що досить часто ми навіть не помічаємо, що відбувається навколо. Під час прогулянок з батьками у вільний час знайти в своєму мікрорайоні, так, на вулиці, де ти проживаєш, де ростуть каштани, якомога більше їх зібрати. Тимофій, учень 4-го класу, разом з однокласниками долучився до збору каштанів. Я на першу неділю не міг їх знайти спочатку в своєму мікрорайоні. Потім я вирішив взяти велосипеда та поїхати пошукати. Та я знайшов в одному районі від свого. А другий раз йшов з батьком, то побачив теж багато дуже каштанів. Ми збирали каштани з ЗСУ, з їх роблять майці і нам передають гроші, щоб гроші також на ЗСУ. На виручені кошти від продажу каштанів планують допомогти військовим. Мама нашого учня, її чоловік військовий командир 46-ї штурмової бригади, і зараз найбільший запит – це на зігрівайки.